Переселенці із зони проведення антитерористичної операції продовжують прибувати до Олександрії. Поселенням і допомогою переселенцям у місті займається міський відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Станом на 30 липня до відділу звернулося вже понад 100 біженців зі сходу України. Всім, хто звертається, допомагають продуктами харчування, засобами гігієни, миючими засобами, одягом. Людям, яким необхідне житло, його надають тимчасово. Місця для розміщення в Олександрії є на певну кількість осіб. Тобто ще 30 осіб ми можемо розташувати в межах міста Олександрії. Усі небайдужі олександрійці можуть допомогти біженцям, які переселилися із зони проведення АТО. Можуть пожежну частину, яка знаходиться в вулиці Калінина 10, приносити продукти харчування, також одяг, там постільну білизну, миючі засоби, засоби гігієни, таке інше. Тобто є потреба в усьому, тому що зона антитерористична операція проводиться і переселенці прибувають щоденно майже і звертаються за допомогою. Чимало переселенців приїжджає до Олександрії цілими сім'ями. Багато дітей до 3 років. Їм необхідний дитячий одяг, молоко, дитяче харчування. Олександрійці зараз допомагають активно. Приносять одяг, консерви, крупи, чай, овочі. В частності, квартальні комітети допомагають. Організована така робота так, щоб всі одночасно не привозили. Тобто спочатку одні, потім ще привозять. Також підприємці міста Олександрії допомагають продуктами харчування. Квартальні комітети допомагали також і ліжками, постільною білизною, матрацами, одягом. Якщо ви бажаєте допомогти біженцям зі сходу, звертайтеся до пожежної частини в робочі дні з 8 ранку до 5 вечора. Наразі, говорять у міському відділі служби з надзвичайних ситуацій, є речі, яких переселенцям особливо не вистачає. Є потреба в матрацах, в подушках, постільні білизні, там простирадла, наволочки, покривало, от таке найнеобхідніше зараз, в даний час, тому що його найменше. Поки що переселенцям із зони проведення АТО в Олександрії надається тимчасова прописка на 3 місяці. Якщо ситуація в їхніх містах налагодиться, біженці повернуться у власні домівки. Такі випадки в Олександрії вже були. В іншому разі їм продовжать термін проживання, і переселенці залишаться в Олександрії, доки не зможуть повернутися додому.